Майже 200 ДТП та 129 спійманих водіїв на підпитку. І це тільки від початку року. Правоохоронці стверджують, навіть чималі штрафи не зупиняють водіїв сідати за кермо нетверезими. Народні обранці вирішили посилити покарання для недобросовісних кермувальників. Верховна Рада ухвалила закон щодо посилення відповідальності водіїв за порушення правил безпеки дорожнього руху. Новий закон суттєво збільшує покарання за керування автомобілем на підпитку та у стані наркотичного сп'яніння. Так, за нетверезе кермування передбачений штраф 17 тисяч гривень. Повторне правопорушення вже потягне на 51 тисячу. З позбавлення водійських прав на 10 років. А в тих, хто попадеться втретє, протягом року можуть конфіскувати авто. Так званих шумахерів теж тепер каратимуть гривнею. За перевищення швидкості доведеться викласти 1700 гривень. Франківські водії такі жорсткі заходи підтримують на всі 100. Якщо брати до уваги про ДТП, то звичайно, що треба, щоб була відповідальність. Ну і за п'яне керування за кермом також я вважаю, що це правильно. Я думаю, що, напевно, це правильне рішення. Ну, тому що можна не вживати алкогольні напої за рулем. І тоді буде порядок. Тобто ви підтримуєте? Так, підтримую. То, що вводять, в принципі, я за. Тому що знаю людей, які і випивають, і їдуть, і нічого не бояться, платять і їдуть далі, скажімо так. Тому моя думка така, хай підвищують. Хто, мені здається, хто їздить по правилах, тому це не страшно. А хто нарушує, то нехай платить. В першу чергу, я думаю, що все рівно водії будуть вже зважати на такі і не йти на такі ризики. Наразі новий закон очікує на підпис президента. Він вступить в силу з наступного дня після офіційної публікації. Максим Вепрек, Віталій Савчук, телеканал 402.